Це там, де воно лежало, попереду. Так. Тепер бачите вашу рішоточку, будете брати? Є, через. Так, і тепер 10 сантиметр довжиною. Так, і одна цибуля, вам більше не потрібно. Чи ви хочете дві? Донизу. Угу. Не плодоніжку тільки, тому що вам буде важко, не треба плодоніжку. Давайте ріжте донизу. Так. Велике у вас. І перепинки оці. Так, поняла. Тільки дивіться, чи там трошки зашов. Може, стоячи краще, дивіться краще. Пам'ятаєте? Саша, берете салат, ви попробували на смак? Ну так, а чо? Ідемо, Саша вам вже там налявся. Ідете, давайте так. Що, через вікно його? Ні, ну що ви. Салатом домовляєтеся по черзі, хто перший, ложечку кладете чи дві, чи скільки ви хочете? Тут міна лягла прям 4-5 метрів за спиною. У нас п'ятерих тоді положила сразу. Все, що вспомню, вспышку. Ну, я сознання не теряв, помню, то я все, як мене тягнули в підвал, напокривали. Пробило голову і вспышка була яркая. Мені показалось, що у мене із глаз огонь вилетів. Ну, тому я сразу зрозумів, що я вже без глаз залишився. Переходимо цю дорогу, потім одразу направо переходимо до... Тут буде остановка, ми її проходимо, світофор. Так, Саша. Ну, без різниці, тут можна за будь-якою рухою. І відстань визначає вже незряче, яка відстань. Якщо там відстань близька, то зрозуміло, що він розуміє, що треба відсунути. Перевіряти. Добре, стілець вони теж мають. Ваші партнери одягають. Супроводжуючі підходять. Мені так підразить. Я куди? Туди. Вадим. Було важко, тому що і з ложечки кормить, і не можна було його залишити. Бо спочатку ще я могла вийти, а потім ти куди? Тільки не йди. Недовго. Вибух, я відразу втратив зір, мене відкинуло вибуховою хвилею. Я вже розумів по відчуттям, що ну, помираю, лежу хвилини десь дві, потім зрозумів, що ні, хтось мене не відпускає туди. Спинки рівні, три, чотири, назад, раз, два, три. Неможливих речей в цьому світі просто не існує. Є або лінь, або небажання. Тому потрібно вставати, брати себе в руки і працювати над собою. Нашою метою є не перевчити їх, не змінити їх, а просто дати їм шанс стати незалежним. Паде то буде, зараз підіб'ємо. Та просунчі. Вечірнє сонце.
полошку в житті золотому. За те, що завтра жде своїх натхнень. Вечірнє сонце. Подарунок. По-перше, ти його маєш взяти в руки. Не пускати. Давай, вип.